там ми знайшли. Анастасія Вовк приїхала з Бережан, ділиться враженнями. Сьогодні ми ходили в душ, і дуже нам важко дотягатися до цієї штучки, де переключати воду. Ми не дотягаємося просто, дівчата, і треба було просити хлопців, щоб нам просто включили душ. Я взагалі перший раз на фестивалі, бо раніше якось так не співпадало мені з роботою. Взагалі враження круті. Організація, колективи, звук і взагалі територія дуже крута. Мені подобається. Тарас Рудакевич на фестиваль прийшов з сім'єю. Атракціони, які не дуже внушають довіру, щоб на них можна було дитину покатати. Ну, в принципі, для дітей тут таких розваг я не побачив. Тому, я думаю, за це трохи можна мінуснути фестивалю. Ну, а так в загальному враження нормальні. Назар Воробецький – особа з інвалідністю першої групи. На фестиваль приїхав з Теребовлі. Мені краще, бо я на електроскутері, а колега на колясці, і трошки йому важко пересуватися, бо дорога польова, і трошки, якби не волонтери, то саме тут ради собі не дав. Координатор проєкту громадського об'єднання «Файне.ua» Юрій Кулик розповів, як облаштували інфраструктуру фестивалю для осіб з інвалідністю. На цій території, знову-таки, є вже забезпечено частково. Це спеціальні доріжки для пересування і подіум, на якому ми зараз стоїмо, щоб було якісно дивитися цим людям концерти на відкритій сцені. Вже 40 людей у нас є в списках, які мають бажання або які вже відвідали цей фестиваль. Співорганізатор фестивалю Максим Черкашин розповів про соціальну складову фестивалю. Відрізняємось від попередніх років тим, що в нас є дуже акцентована соціальна складова. Позаду мене ви можете бачити центр науки, ви можете бачити Global Village. Це таке величезне селище культур. Цього року в нас є ціла алея громадських організацій, є в нас психологічні ігри. Тобто ми наповнили дуже великою складовою соціальною. В кожному заході є недоліки, особливо такого масштабу. Але ми намагаємося їх одразу вирішити, якщо такі трапляються, і слухати наших гостей, тому що вони дають найкращий зворотній зв'язок. Триватиме фестиваль до 28 липня. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини.